Да-да. Не трясіть машину, пане водій. Микол. Помагайте правою ногою. На Ужгород то вам в другу сторону, хлопці. Куди ви заїхали?
Давай, давай, мы на патруле приедем. Прошел. Спереді ще треба стати там. Дайте я сам зроблю. Подивись, де він. Вон сучку вверх. А, тут його розмити. Давай ми піднімемо. Куди нас? Площа собі. Пошли ти пробуй. Пускай їдь газу, блядь. Давай, так ровно иди. Ну, всё, до конца ходит. Старая плотина разрешена. Называется кляуза.